села ще Ясіня – одне з небагатьох на Закарпатті, де успішно діє пункт прийому вторсировини. Здати скло, поліетилен, пластик, папір можуть всі жителі Яснянської долини, і таких тут чимало. Хтось каже, що пункти прийому вторсировини – це відлуння СРСР. Однак інакше думають люди, які бачили гори сміття, які несуть українські річки в Європу. Наразі для багатьох жителів Закарпаття є нормою викинути сміття, де заманеться. Річка чи узбіччя дороги неважливо, аби позбутися. Деякі з тих, котрих вдалося зловити на гарячому, виправдовувалися, що відходи нікуди дівати. Буцімто в населеному пункті не налагоджений централізований вивіз ТПВ. Однак суті це не змінює. Наші гори і річки поступово перетворюють на смітники. Спроби хоч якось покращити ситуацію роблять відчайдухи, які усвідомлюють наслідки таких дій і яким не байдуже на майбутнє своїх дітей. Бейла Франц каже, що якраз це і спонукало його відкрити в Ясіня пункт прийому вторсировини. Два такі тюки, приблизно один тюк 50 кілограм, тобто два тюки 100 кілограм, все одно спасають одне дерево, котре тут рубають. Одну смереку, два такі тюки. Тут пару кубів дерева є. Чимало краянця і картон воліють спалювати, але дарма. Там чимало матеріалів, зокрема клей, який, потрапляючи у повітря, несприятливо впливає на здоров'я. Натомість його можна ось так спакувати і принести в пункт прийому. Бо тут є скотч, папір. Він є пленка. І клей, котрий це з картон склеюють докупи, так? Він теж є в ньому, зато його не може спалювати. Ну, теж мусить йти на переробку, як на завод. Там є спеціальний завод, який це все перероблює певним чином, не спалювати. Папір і його переробка – це ще півбіди, от пластик і поліетилен – це справжня чума останніх десятиліть. Одноразові пакети, пляшки з-під води чи інших напоїв та розмиючих матеріалів – цей непотріб, вивезений на полігон, розкладається сотні років. Однак, якщо до справи підійти грамотно, користь з нього можлива. Пляшки сортують за кольором. По кольорах. Бутилка, три такі бігбеги на один такий тюк виходять, три бігбеги. З бігбега під прес. Потім вже спресований тюк везуть на завод, який бере сировину в обробку. Важливо дотримуватись принципу поділу пластику, оскільки кожна пляшка може бути виготовлена з якогось іншого виду. Ось тут є на всіх маркування. Бачите, стрілочки написано. Все намарковано і все повинно йти собі. Ну, її теж можуть ділити по кольору, більше був прибуток. Просто немає стільки зібрати, щоб її зібрати по кольору. Олія, бачите, теж по кольору. Ну, все по кольору. Якби там є. Найлегше зі склом. Пляшки сортують також за кольором і відсилають на завод, де їх виготовляють. Пошкоджені б'ють на скло і вже в такому вигляді відправляють на переробку. Однак, знову ж таки, є проблема з тим, куди відправляти. Проблема у нас яка? Не зібрати сміття, щоб не потрапляло в ріки, а куди його діти? Я працюю над сортувальну лінію, щоб встановити її тут. Тоді можеш його зібрати і кудись привезти, посортувати. Лишається, як я так руками сортую кустарним способом, то лишається 20% десь із сміття. А якщо сортувати її на лінії, так, я думаю, там 10-5% лишиться з такого сміття, що треба його кудись діти. А решту... Додамо, що тверді побутові відходи приймають не лише від жителів Ясіня. Цей підприємець, він сам обслуговує ще два сусідніх села. Чорну Тису та й Лазіщину. Ну, наша ціль одна, щоб то не попадало у річку і аби не порушувати екологію. За здачу вторсировини, звичайно ж, передбачено винагороду. Можливо, вона незначна, але якщо подумати, наскільки гострою є проблема зі сміттям у нашому регіоні, стає приємно долучатися до його зменшення. Навчити жителів Ясінянської долини сортувати сміття виявилося неважко, запевнив Бейла Франц. До речі, невдовзі подібний пункт прийому мають відкрити і в Рахові.